Стартові 6 хвилин стали єдиним ігровим відрізком, коли господарі спорткомплексу «Надія» кілька разів передували у рахунку. Це стало можливим завдяки результативним діям атакувального захисника Максима Луценка і центрового Кервіна Брістола. Наприкінці 10 хвилинки гості перехопили ініціативу і завершили чверть на свою користь 16-25. Надалі перевага черкаських мав почала збільшуватися. Діон Райт, Сеат Хаджіфейзович та екс-гравець Миколаєва Сергій Попов за підсумками першої половини сформували 13-очковий відрив гостей 31-44. По перерві ситуація для Миколаєва тільки погіршилась. У господарів не виходили китки, боротьбу за підбори також переважно вигравали черкаські мавпи. На початку останньої чверті перевага гостей досягла 25 очок. Після цього Миколаїв почав скорочувати різницю у рахунку. Незважаючи на рахунок, нам завжди тут дуже важко грати. Тому якби кінцівка дала про себе знати. Тому що ми повели 20, десь розслабилися, Миколаїв змінив захист. І ми якийсь сумбур, були не готові і розслабились. Олексія Дедіран, Максим Луценко та Олексій Онуфрієв організували ривок. Цього вистачило, аби уникнути розгромної поразки. Підсумковий рахунок 68-76, п'ята перемога черкаських мав у цьому сезоні. Хлопці дуже здорово відіграли. Скажімо, 3,5 чверті, виконуючи абсолютно всі настанови на майданчику. Десь не без провалів, не без помилок, але в цілому дуже непогано. Причому всі, хто виходив на майданчик. Я задоволений сьогодні молодими гравцями в черговий раз. МБК Миколаїв зазнав 6-ї поразки у 7 зіграних матчах. Я вважаю, що в першій половині за такої гри неможливо виграти. У другій половині ми трохи самі, напевно, для себе вирішили, що треба переступити через себе, боротися, старатися. Ми і в першій половині боролися, старалися, але не все виходило. Не найкращий психологічний стан через невдалий старт сезону, а також занадто повільна гра. Цим пояснює поразку наставник Корабелів Віталій Черній. У ситуації, коли перед цією грою було 1-5-1 виграш, 5 поразок, воно сильно б'є по самолюбству, по психіці. А тим більше у нас не так багато досвідчених гравців. В академічний баскетбол ніхто не грає. М'яч повинен рухатися, повинні рухатися гравці, повинні на швидкості виконуватися всі елементи. Перша половина у нас, на жаль, була не на найвищому рівні. Та й у другій були моменти, коли можна було хапатися за голову. У черкащан після цієї гри буде тривалий відпочинок. Наступний матч підопічні Максима Міхельсона зіграють 29 листопада у Дніпрі. Корабели вже 8 листопада на своєму майданчику прийматимуть «Київбаскет».